Сполучені Штати, Велика Британія, Швеція і Польща засудили вирок Луценка. У Вашингтоні розчаровані українським судочинством і закликають уряд звільнити з-під варти не тільки колишнього міністра внутрішніх справ, а й інших екс-чиновників, які перебувають у в'язниці. У Лондоні вирок Луценка назвали політично умотивованим, таким, що ставить під сумнів налаштованість України на європейську інтеграцію. Політики Великої Британії сподіваються, що українська влада виправить ситуацію під час парламентських виборів у жовтні, яких братиме участь і опозиція. Поляки ж певні, 4 роки тюрми для колишнього міністра внутрішніх справ забагато. Мовляв, його правопорушення вимагають значно меншого терміну. Європейські політики вкотре сумніваються у незалежності української судової влади.